шаришь. Когда шаришь про спорт. Подожди, ты не... Дивимося штрафним удар Івана, стінка блокує. Трьох зіграних ігор відверто. Спокійно грати вище і набагато впевненіше, але зараз Матадор. Вибачена партнера, зараз знову з м'ячем гравець Матадора. Прокидає собі удар, 1-0! Забиває, ось тобі і потримаю. Тримайте, розпишіться, Матадор виходить, скажемо так, зараз серія рикошетів, знову непоганий Пономарьов, треба забивати! Ну що, треба збити по воротам! Зрізається, зараз сьомий номер перебирає свого опонента, на Георгій Дарашвілі, ах, який момент передачу, прекрасна передача, знову вихід, Ілящук, ууу! Тараквелідзе, треба виправлятися, можна пробивати, ні, Іван віддає на партнера, Ілящук, знову удари, два, Тараквелідзе на партнера. Непогана передача, що треба на дальню стійку, і знову якийсь. Прекрасно порадував Сіла, зараз Терек, Анастасія, 1-1, Терек. Треба пробувати, 8 секунд, фінтять. Не вдається, просто Ілязи до кінця завжди бореться. Капітан команди, звісно, на Дмитра. Непогано відчули, трішки так було вказано, і хотілося б, звичайно, Пухових, але у дуелі з Сергієм Укулідзе дістає м'яч, Дарахвелідзе, 2-1, передача на партнера, Дарахвелідзе! Безсонова, Уколов на місці. Ні, не вдається в черговий раз рятувати, вже сам не задоволений цисар, автор забитого м'яча, і нарешті зрівнює. 35, ой, вибачаю. Моментів, дуже багато моментів, нарешті вдалося зрівняти рахунок. Чисто в нього відіграє Дарахвелідзе. Дарахвелідзе, наша позиція, 2-1. Ну ось тобі тримайте, нарешті Дарахвелідзе. Напевно, розізлив я трошки Дарахвелідзе, і він поплатився мені, можна сказати. А зараз Безсонов забуває третій гол, і команда зовсім поплила вже, напевно, середина другого тайму, і Терек м'ячем. Віддає на партнера, удар по воротам, не один на партнера, не проходить, але підбір за білими. Площину, це актив, але без голу. Ух, знову момент! 2-1, ну як зараз, ну, дальня стійка, стоп! На вихід 1-1. Непогано зараз просить, які моменти на місці. Можна потихеньку, не побоюсь забігати наперед, вітати команду Централ Ярд з перемогою, що мені докаже Георгій Дарахвелідзе на 40-й хвилині. 4-1, оформлює такі георгійський дубль. У нас менше 15 секунд до закінчення. Матадор знову боротися за призові місця у своїй групі. Все, час, перемога Централ Ярду 4. Зараховують такий гол 5-1. Показує, що зараховують м'ячі. Цисар Іван забуває і свій другий м'яч. Рахунок все-таки. Остаточний 5-1, більш ніж певне на перемога Central Yard, з чим ми хлопців і вітаємо. Ну що, з нами граючий тренер, капітан команди, він же лідер, так, і цесар Іван, Ваня з перемогою. Скажіть, будь ласка, вольовою перемогою. Ну що, було важко перший тайм, чому так все складалося? Ну, тому що ми дуже плохо грали, це отвратительна командна гра, худша гра в сезоні, все. Ну и на какие-то на это причины? Да, расхлябанно подошли к вопросу, потому что знаем, что команда соперник проигрывала всем там, с большим счетом, и поэтому просто недооценка соперника, то, чего не имеет места быть в любом футболе. Ясно. Скажите, будь ласка, ну, перемога відверто посилює шанси на выход в гол-дивизион. Стоять и такие задачи у команды? Ну, будем думать перед последней игрой, будем смотреть и общаться с командой на тренировке, кто будет ходить на
на игры, потому что с полным сбором мы можем цепляться и в голде, со сбором, как, к примеру, там сегодня или на прошлую игру, мы не сможем конкурировать даже в Сильвере. Поэтому нам нужно, чтобы вся команда приняла решение, что мы ездим на зимний турнир, и все лидеры были. І все, тоді можна цеплятися. Останнє питання, класно. Ну, як капітан команди сьогодні розпорядиться відмітити перемогу? Да, сьогодні ж карантин вихідного дня, да. Будемо вдома відмічати зі своїми дівчатками. Правильно, з перемогою, все, дякую. Okay. Шаришь. Когда шаришь про спорт.